На першому діловому новини у студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Україна передала ноту Росії про непродовження договору про дружбу та співробітництво. Про це заявив сьогодні міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, в документі чітко аргументовані всі порушення Росією положень договору. Також Клімкін зазначив, що Україна використовувала договір про дружбу в рамках низки своїх позовів. Пов'язаних із агресією Росії, зокрема, в Міжнародному суді ООН. Це дуже важливий момент, оскільки в цій ноті дуже детально аргументується щодо всіх порушень Російської Федерації. Я підкреслюю тут знову таке слова всіх суттєвих положень цього договору. Цей договір фундаментально порушений Росією, тому не може бути промований. Нагадаю, договір про дружбу між Україною і Росією був підписаний 1997 року. Він передбачає, що сторони поважають територіальну цілісність одна одної і підтверджують непорушність існуючих між ними кордонів, мирного врегулювання спорів, не застосування сили або ж загрози з силою. Документ був укладений на 10 років у 2008-му Його дію було автоматично продовжено. Щоб припинити дію договору, Україна має офіційно сповістити Росію не пізніше аніж за 6 місяців до закінчення чергового десятирічного періоду, тобто до 30 вересня 2018 року. Про розірвання договору про дружбу з Росією Генеральну асамблею ООН особисто сповістив президенту України Петро Порошенко. До США глава держави попрямує вже цього понеділка, 24 вересня. Своє доручення він прокоментував так: цитую, щоб ні в кого не залишалося сумніву, що Україна остаточно відійшла від радянської імперії і Російської імперії, зазначив президент. Петро Порошенко подав до суду на британську медіаслужбу BBC. Причиною позову стала публікація, в якій стверджується, що президент України заплатив 400 мільйонів доларів за зустріч із Дональдом Трампом у Білому домі у 2017 році. Позовні вимоги сьогодні підтвердили в українському МЗС за словами міністра Павла Клінпіна, судова тяганина не матиме іміджових наслідків для України. Глава держави має відстояти свою честь. Представники президента вимагають від суду зобов'язати BBC визнати зміст публікації неправдивою та компенсувати збитки, завдані наклепом, а також судові видатки. Спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила справу проти керівника НАБУ Артема Ситника його звинувачують в розголошенні даних попереднього розслідування. Йдеться про заяву міністра інфраструктури Володимира Омеляна, в якій він повідомив, що Ситник завчасне попередив його про запланований обшук. У САП наполягають, що доказом цього може бути телефонна розмова міністра з людиною, записаною в його як Артем Ситник напередодні слідчих дій. Нагадаю, міністра інфраструктури Володимира Омеляна підозрюють в незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації. Антикорупційна прокуратура зацікавилася ще одним політиком з Ігоря Мосійчука. Прокурори вимагають зняти недоторканність. Відповідне подання від САП отримала генпрокуратура. Сам Мосійчук заявив, що про подання нічого не знає. Офіційно йому нічого не оголошували. Нагадаю, у 2015 році Верховна Рада дозволила заарештувати Мосічука після того, як генпрокурор Віктор Шокін показав на пленарному засіданні відео, на якому депутат вирішує ряд питань, що мають відношення до криміналу. На Мосійчука відкрили тоді кримінальну справу за п'ятьма статтями, але вже за рік народний депутат повідомив. ГПУ відкликала клопотання про його арешт. А кількома місяцями пізніше Юрій Луценко заявив про продовження розслідування відносно Месічука, щоб рада повторно розглянула питання про зняття із нього депутатської недоторканності. Черговий українсько-угорський скандал у береговому українцям видають угорські паспорти під присягу та шампанське. Відповідне відео з'явилося у мережі. Єдина умова для отримувачів документів не розголошувати цього факту. Мадьор Сего Пазерок таким Мадьор Сеннок Алампокера у міністерстві закордонних справ ситуацію вже прокоментували. Мовляв, про це знаємо і неодноразово попереджали угорських колег. А консула, який засвітився на відео екстрадують до Угорщини, зазначили у дипслужбі. Тисячі людей зібралися в центрі Барсенол... Барселони в річницю поліцейського рейду. Рівно рік тому в усій Каталонії пройшли масові обшуки та затримання. Так Мадрид намагався протидіяти референдуму про незалежність. З банерами в руках демонстранти вимагали звільнити арештованих політиків і громадських активістів. У в'язницях залишаються 9 людей, яких торік іспанська влада звинуватила у підбуренні до заколоту та зловживанні владою. Нагадаю, торік на каталонському референдумі більшістю голосів перемогли прихильники незалежності. Офіційний Мадрид не визнав результатів і позбавив тогочасний уряд повноважень. Екс-лідер Каталонії Карлес Пучдемон виїхав за кордон, щоб уникнути ув'язнення. А новообраний глава уряду автономії Кім Тора заявив, продовжить курс свого попередника на вихід зі складу Іспанії. Нові докази у справі отруєння Скрипалів. Дослідники з команди «Белінгет» та Інсайдер встановили підозрювані в замаху Петров і Боширов мають майже ідентичні номери закордонних паспортів. Ті різняться однією цифрою. Ба більше схожий код і у Едуарда Широкова його підозрюють у спробі організації державного перевороту в Чорногорії. Також встановлено в квітні 2016-го і Боширов перебували в Нідерландах і, як стверджують, тамтешні правоохоронці навіть були заарештовані. У той час, нагадаю, там проходив референдум щодо Асоціації України з ЄС. Голосування нагадаю, загольмувало реалізацію угоди. Всесвітня антидемпінгова агенція поновила Росію в правах. Виконком проголосував за це. Під час засідання на Сейшелах – дев'ятьма голосами із дванадцяти. ідеться про санкції в зв'язку з допінговим скандалом, запроваджені у 2015-му. ВАДА звинуватила Російську державу в організації масштабної схеми фальсифікації допінг проб своїх атлетів і позбавила акредитації. Сотні російських спортсменів були відсторонені від міжнародних змагань, а олімпійська збірна країни виступила під нейтральним прапором. Разом із поверненням акредитації вада поставила умову. Росія повинна надати доступ до даних і зразків колишньої московської антидепінгової лабораторії. Інакше санкції поновлять через поступки. ВАДА вже обурюється антидопінгові агенції західних держав та спортсмени у соцмережах. Трагедія в Танзанії на озері Вікторія перевернувся пором. Судно курсувало між двома островами. До місця швартування не дійшло кілька метрів. Рятувальники розгорнули пошукову операцію. Кількість жертв уже наблизилася до 80. Рятувальники попереджають, може зрости щонайменше кількість до 200 людей, адже чимало зникли безвісти. Місцевим рибалкам вдалося дістати з води 37 людей. Скільки всього їх було на облавку, на момент аварії точно невідомо. За різними відомостями від 400 до пів тисячі. через перевантаження пором і перевернувся, кажуть поліції. Адже був розрахований на максимум 100 пасажирів. Стрілянина в американському штаті Меріленд в офісній будівлі. Жінка вбила трьох працівників із пістолета і поранила ще трьох. Один із потерпілих помер у лікарні. Нападниця двічі вистрелила в себе, її не врятували. Правоохоронці прибули на місце за п'ять хвилин, але все вже закінчилося. Будівля, де сталася стрілянина. Розподільчий центр мережі Аптек в офісі працює близько тисячі людей. Правоохоронці підтвердили, нападниця теж співробітниця компанії. Її найняли на за тимчасовим контрактом. Людей із приміщення евакуювали район оточили. На цьому випуск новин завершено. Вдячна вам за увагу. Лишайтеся з першим діловим та гарних вам вихідних.